Так, я тепер мене має бути чути. Ти багато говорив тобі в минулій серії. Але вступив і не записався. Так я тепер не розумію. От там я тобі от поясню. Була фішка така. Да, що я говорив на рахунок того. Ти, в принципі, непогано тут кадрируєш, як буде інтуїтивно. Ну, я говорив те, що роздільна здатність дуже знижується. Можна цей кадр такий. Коли ти дуже збільшуєш. Ладно, залишимо це. Поки що. Я потім фільтр поставлю. Є такий Unsharp Mask, тобто деталізація чуть-чуть збільшує він. Він для комп'ютера досить такий непростий. Тут навіть дуже нема куди збільшити деталізацію. Я просто залишиться в оригіналі. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me. Не розумію, звідки. Whistle, baby, let me. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Ладно, нехай буде. Да, я говорив насчет цього. Да, я говорив насчет того, що мені досить сподобалось, як ти тут змонтувала. Звуками є нюанс. Що оператора там має бути взагалі почти не чути. Перше. Потім зуми, от такі речі. Взагалі це фейл. Треба все-таки забирати. Те ж саме тут, очевидно. А, тут ще багато. А, 33%. Чим більше тут процент, тим більше він зумить. І плюс ще такий нюанс, от я говорив. Так, ти чогось ще збільшив там. Ще такий нюанс. Чим більше процент цієї стабілізації, тим вона більше зрізає вокруг. А чим кропить, тим більше. Тобто обрізає і збільшує кадр. А чим більше обрізає і збільшує кадр, тим деталізація втрачається, якість відповідно. Ага. Бачу, що тут старалися витягувати. Ну, взагалі, коли такі речі, що камера просто трясеться, це мусор. Тобто там навіть пробувати її витягувати, ну, хіба що взагалі матеріалу нема. Да, я от поки, ну, включав Rolling Shutter, має бути зажато. Да, і коли в нас така от штука, як ти ускоряєш, іде. Ти можеш там використати
створюєш субкліп для того, щоб стабілізувало, бо тут є стабілізатор інший встроєний. MediaFX Sony Stabilize. Там по-руськи буде по-другому, але тут вже я не рекомендував російську версію ставити. Тут вже будеш дивитися по кнопках, щоб співпадало. Да, от фішка з цього стабілізатора в тому, що ця фішка цього стабілізатора, що на велосіті він гльотить. Тобто на швидкостях, коли швидкість міняєш, він не глючить. А прода не глючить. Тобто прода без зміни швидкості використовує обично. Це і зміни. Тут це ж тема, яку я показав з цими фотожами. Я тобі їх можу скинути, ну, щоб ти ними дуже не влікалась. Но вона для таких сюжетів досить може бути. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it. And we start real slow. You just put your lips together. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Дуже базар їхній, дуже от ріже з голос. Це теж це, тут теж тут шуми камери цієї, тут ці стуки, це взагалі теж маємо. Тут теж тут оператора не хоче, щоб було чути. Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it. I'm gonna show you how to do it. Gonna show you how to do it. And we start. Да, тут теж видно заглючило, бо я опять продат з швидкістю глючить. І краще його. Раніше, коли не було стабілізаторів у мене, я взагалі багато швидкість замідляв для того, щоб, ну, так менше видно тряски різні. Дай, от зажимай цю штучку, коли монтуєш, тоді не будуть здвигати спіки звуку. Тут вона щось паде непонятно як. І переривається на половині. Тут очевидно 5 тебе швидкість і скорость. Так.
зараз не треба стабілізувати мусор. Тобто, перше, це швидкість. Піднімаєш, тим самим камера починає трястися намного скорше. Я тут акуратно опускаю з руки, як можу. Тобто його можна отут взяти. На два кадри розбити. Один кадр, це зараз удаляємо. Дивіться. Тут можна просто цим продадом зробити, бо тут швидкість, наприклад, не міняємо. 30-40, ставлю стандартно 5. Дуже багато даєш через флеш. Взагалі, я через флеш роблю на таких речах, на природі, на все, ну, обично, як правило, процентів 10 всього приходить. Саме більшість процентів 80 стик, і ще процентів 10 це довгі переходи. Так. Ти це все ускоряєш. Мусор, який, ну. Да, тут є мелке дрижання на його. Може витягнути стабілізатор. Попробуємо витягнути. Я думаю, що стабілізатор справиться тут. Туди, що зроблено 5, допустим, нехай буде 13%. Тут досить треба мощно стабілізувати. І можемо отсюди десь так. Дивись, тут монтаж по планам взагалі у нас. Тобто спереді камера знімає, з боку. Взагалі не має бути цих переходів. Ми взагалі все встикати. Ну, тут плюс. Це не має бути чути взагалі. Олень, це що, намек, що жених олень? Олень може на них дивитись просто. Тут депреска шампанське, тут якраз можуть бути. Давай, да? Ага, тут давай.
Давай, да. Попискай. Давай, да. Тряси, тряси, ще, ще, попискай. Оце пс, можна. Цей момент можна дати. Без воплів оператора. Не в чому там. Взагалі тут теж кадр. Починають ці оленики стоять. Не дивляться, дивляться. Ага, вони типу дивляться там, підглядають, да? Перше тут них лице розфокусовано. Поки. Так, я знімаю, настраюсь багато, треба підрізати, да? Тут теж якби стабілізації не треба особою. Я так думаю. А не треба. На кіно. Дуже різкий переход по звуку, дуже різкий. Тут, по-перше, можна пустити чуть-чуть. Baby.
якась непонятка. В тебе. Боже. Нагородила. Дивись, така фішка. Пішла камера сюди, і тебе дуже маленький переход. Якщо робиш переход, наприклад, десолт, да? Робиш сюди. Тож тут камера має плавно бути. Все, я би тут закінчив. Тут я друге щось показав. І взагалі ця скорость, не балася скоростю стільки, особливо на таких сюжетах. Саме більше це ріжеш і робиш різні один сюжет, другий, один, другий сюжет. Так як тут один, другий, потім цей береш. Взагалі розгрупіровуємо його. Взагалі тут ці речі взагалі стараємо, щоб воно нам не мішало. Це можна десь сюди дати, бо таке ми балися. Це ми теж у нас. Що у нас тут? Давай. Ти одні міста там дивишся, чуть поправляєшся. Ай, пофіг. Давай, викручуй. Повертай. А язик показати, щось таке. Да, тут жених міг. Женюх. Міг вискочити звідси. Тож кліпи ці, що за кліпоманія? От тут все, він вискочив, і тут можна, щоб він там не сидів кліпав, а тут швидкість поставити різку, там 40. Теж цей сосок треба маскувати якось. Отут можна, отут його видно, бо тут вони нічого не роблять. Отут, в принципі, де у нас руки показують, движення рук пішло. Його вже не так замітно, бо всі зрителі відволікаються на цей рух руками, ну, що ми там руками робимо.
Тут можна з цим погратися. Десь. Отут. Це момент, де він димит. Як папай. Можна постібати себе. Так, от. Ну таке трр, і це можна ще раз поставити. Ускорити це все. Can you blow my Да, ще я дуже був, дуже критикував, ну ти це не знаєш. Звука там не було. Коли ставиться, як я зараз зробив, тебе там багато в кінці закси було, що стоїть швидкість на контрол, як ти робиш 1.02, а там, наприклад, 1.03. Само по собі, або така ж швидкість і velocity, скорость, це зелена полосочка теж. Це взагалі неправильно, тобто нема смислу. Перше, по-друге, за того дуже тормозить, бо починає програму розтягувати до 1.03. От так, як я зараз зробив, це оправдано тембо. А Velocity, швидкість максимум тут скільки? 300%. Тут швидкість максимум 4. Тобто, ну, 400%. Тобто, разом вже 1200. Коли так робиться. А коли робиться просто там 1.03 на контролі, ну, на цьому швидкість. Тобто, 103-104%, його взагалі нема смислу. Can you blow my... Це можна так зробити. Тут теж з второк можна погратися, наприклад. Хоті Рома фоткає, який комп вам. Отак щось. І дуже багато в тебе теж, ти дуже багато спишок наклад. Тут ще можна погратися сюди, от, наприклад,
на цю частину, де деякі в тебе такі деякі цікаві кадри не ставиш, а деякі не цікаві, ну, затягнуть. Треба навпаки старатися. Якось так. Опять те же саме. Вдаляємо продаток. Він підглючує з цим. Робимо субкліп. Да, я зараз не роблю субкліп. Подивлюсь, що у нас є. Да, от я тобі говорив вже. Не робимо швидкість, бо швидкість ще більш трясеться камери за швидкості. Ми просто беремо. Наприклад, у нас тут є, да? Ми можемо розтягувати. Тут даємо чуть звуки вже, як машини їдуть. Щоб сигнали були. Тут у нас дуже гляд, да, трясеться, наприклад. Цю частинку можемо застабілізувати. Як зробити? Так. Ми подрізаємо музику. Подрізаємо, не ускоряємо його і стабілізуємо. Акцентуємо на ньому увагу, але навпаки. Стараємося його чим поменше давати. Тоді динамічніший кадр виходить. Тут можна заставити жніха пробіжатись до дверей, відкрити на місці вже. Отак, наприклад. А потім подати руку. Це робиться так. Розгрупувала тут і тут. Ріжемо, там де максимально велосипед, і потім підганяємо. І дивимося, що у нас виходить. Тут на цій ще транзішн на, наприклад, лінійний. Взагалі, остальні переходи не дивись. То не балися ними, взагалі на них не. Бо можна відвлектись, і то взагалі не саме, якби важливо. Переход. Якось так. Тут далі. Тоже застрелюємо так. Невеста вийшла. Взагалі, тут я так думаю, що звуків нема якихось. Буду на тильну!
Да, ми взагалі так збагато зможемо звикатися. Короче, все, вона вийшла з машини, там все понятно. Вже ноги дати. Так, подивимося просто, що я це буду виглядати. Якось так. Взагалі не давати ці ноги, бо вони не в тім. Так, цікаво, чи я взагалі не засняв цього, цей від зал. Як він з вулиці виглядає. Загружаємо Петри. Взагалі я рекомендую зразу загружати всі відео і робити. І проєкт, і відео робити в одному цьому. В одному проєкті. Кліп і сам фільм. Бо тоді можна кліп накидати, там процентів 30 кадрів. Ну там трейлер, якийсь щось, типу цього. Потім... Можна накидати кліп, потім робити сам монтаж всього фільму весільного. Потім, які цікаві кадри, зразу в ці саб-кліпи класти, тобто виділяти цю папку і робити там create subclip, тоді вона сюди автоматично йде. Потім кліп ми коли монтуємо, лише беремо ті кусочки, які нам уже, ну, наші любимі, які для кліпу йдуть, і просто зразу тянемо туди, ставимо в кліп. Я обично знімаю на вулиці, зал з вулиці, я не знаю, що я тут не засняв. Походу, якщо буде десь в цьому, в началі, потім можна, ну, скинути сюди кадрик. Я зараз приблизно покажу, як бенкет починати. Тобто у нас тут воно зразу так обривається, виходить. Зробимо так музику, щоб не так обривалося різко. І тут уже можемо зразу тоді сходу, щоб, ну, зритель не врубився, а де то проїсходить, де все. Просто ми, ну, і так, якби люди знають, де тут знаходиться, якщо ми не покажемо. Краще б, звісно, показувати, бо щось я не засняв тут. І... Ми зразу починаємо от тортик, вилки. Так, потім ці от батьки. Зразу зустрічають. Тут що ми робимо? Ми зразу робимо якусь музику таку для, ну, для цієї атмосфери ставимо. Тут у мене є... Так, озвучка весіль, музика українська, українська музика. А я не сп...
Ува! Іларі! Народні. О. Шума до атмосфери. Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене. Отут дивись. Тут треба буде застабілізувати. Я зараз просто дивлюся. Тут затягнутий кадр у нас виходить. В принципі, по великому рахунку. Та я застабілізую зразу, ставлю так, 5% кропу. І можу зверху накидувати тут кадриків над ним, за те, що, ну, щоб опять заново не стабілізувати, коли, якщо я розріжу. Оце після цього поворота я поставлю якісь зверху кадрики. Якийсь уже звідси поставлю. Зараз побачиш. Ти музику зразу приблизно орієнтовочну, яку у нас буде музика, кинув. Так, це мені вже хватить цього. Зразу собі відкриваю тут. Ковбаси, м'ясо, ковбаси. Салфетки, якісь мені не нравляться ці столи. Візьмемо це. Це ще буде фільтрами витягувати потім. Якщо у нас кадри не дуже, ну, не дуже зрачні, ми можемо використати чисто от пару кусочків. Наприклад, цей кусочок. Можемо використати саме начало, саме більше. Це типу, саме такий, типу, не є дуже ніхто. Можна застабілізувати. Subclip, video, media fix, stabilizer. Зразу. Це на потім я буду цей стол, наприклад, темний, да, у мене. Ну, я його можу фільтрами витягнути. Я приблизно показую, що я можу зробити з ним. Наприклад.
Щось типу цієї фільтрів можемо класти, щоб воно було щоб круто виглядало. Тому зроблю. Сохранюся. Бач, кожен кадр треба по-своєму стабілізувати, в смислі цвітокорекцію робити. Стрімки треба паритись ще. От таке от. Виглядає якби і різні. Ще різі можна. Зелене є жито зелене. Грубо кажучи, так. Ну, тобто, це не дуже правильно, це та корекція, но... Я так приблизно. Дуже можна зі соло дати таке. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Гості у мене. Хороші гості водку жруть. Так. Я не розумію, що тут саме. Ага, тут у нас ця штука. І тут різко. Ну так почалось. Можемо таку фішку зробити. Ага, ага, ага. Можемо довго таку штуку. Потім тут можна зробити. Чи гості у мене, зелене є жито жінці. Ці жнуть, хороші гості в хату. Хороші гості. Так, я вдалив два. Сі, звичайно, так.
сохраняємося. Робимо субкліп. Дивіться, може тат краще стабілізує. Загальну тему зняв я. Тут я щось внизу зніму. Зелене є жито жінці жнуть. Зелене є жито жінці жнуть. Так ми можемо просто обрізати те, що не в тему. І вже вдати. Хороші гості в хату йдуть. Так, і тут ми беремо. Так, робимо. Це можна, кстати, добрий вечір, наприклад, все таке. Зробити як. Так, так. Так, приблизно. Це дуже різкий перепад. Зелене є жито жінці жнуть. Так, що ми можемо тут зробити? Я тут дуже бачу. Наприклад, я зараз собі приділяю. Наприклад, є така штука, да? Перевод камери. Перевод камери може сам по собі. Тут дуже кричить мікрофон. Тобто, це не тому, що камера має бути максимально по звуку. Там може кричати в залі просто. Має бути середній звук. То ми бачимо тут рівень звука. Мінус 2. Так, значить, я цю штуку зажав, щоб звук окремо від відео. То в мене... Тут ще можна чуть-чуть.
це взагалі не виразно. Тут звідси беремо. Тут в мене якась фігня, наприклад, на камері. На щось я ставлю. Оце. Такі речі теж почищаю. Тут у нас є тут... Звідки взяти? Отсюди, отсюди. Можемо сюди. Ну, тобто є така штука, як перебивки. Ми взагалі можемо. Тут можемо взагалі розтягнути. Мамочка, от коли староста такі то взагалі тупо по можемо їх різати, тобто так, щоб нам людям було цікаво дивитися. Людям не цікаво дивитися, як староста такі от під нос собі мембрі. Те ж саме з ЗАГСом, з священником. Якщо у нас класно говорить хтось, ми це даємо у своєму фільму класно. Якщо у нас от такі, ну це стосується лише таких нейтральних осіб, які от, ну, найманці, так сказати. Якщо от батько, маму, мама там говорить, то ми стараємося там по максимуму витягувати, бо це, ну, важливо для людей. І вони, в принципі, співслово таких розуміють. І тут є такий момент, наприклад, нам чуть не вистачає. А тут у нас нейтрально. Нейтральна штука — це оплески. Ми можемо от це сюди поставити, тут змікшувати так. Ми бачимо, що тут у нас мінус 3,9 дБ. Ми тут робимо мінус 3,9. 3,9, окей. Тобто ми тут вже можемо оплески дати. Можемо чуть-чуть підрізати їх і дати звідси. Даже от звідси, там де вони появляються. Теж так. Тут можна так змікшувати. Оплески можна от зробити. Оплески, що він сказав, а оплески самі можна змиксувати.
Цю тему Еріки з половини пісні, там де він. Наприклад, Україна дружньо, весело, щасливо, почуття користайтесь, а через кожні 5 місяців числі прибавляйтесь. Хай медовий рікою життя принесеться, місяць молодий, сину знайдеться. Донечка, як мати світ на поті курінням, ну а скільки треба всіх, то вже Мирослава. От тут. Такі речі. То вже Мирослава, що люди, думайте самі, рішайте самі. Рішайте самі, тут закінчили. Рішайте самі. Так, тут у нас получився. Тут ми можемо за просто скинути. Донечка, як мати візит на поті куріти. Ну а скільки треба всіх, то вже Мирославочку. Думайте самі. Рішайте самі. Кускам, які там не договорили. Рішайте самі. Ми могли тут перебивку зробити з якогось там, хтось сидить, дивиться, наприклад. Ось таке от. У нас зробили ми таку. Тобто тут я що зробив? Тут змікшував звук. Тут стукнуло. Я такі речі забираю. А тут стукнуло. Тут. Що я роблю в таких випадках? Просто треба знайти цей, де воно стукнуло, цей пік. Він чуть зайкнувся, але зато не чути. Рішайте самі. Сьогодні ми отримали ваші українські батьківські благословіння на довгий щасливий.